24 червня прихожани-католики нашого міста зібралися у костьолі Святої Варвари з нагоди 15-ї річниці повернення храму Бердичеву. На святкову службу прибули почесні гості – міський голова Василь Мазур, заступник голови Житомирської облдержадміністрації Геннадій Галецький та сам очільник області Юрій Павленко. Житомирщина багата на пам'ятки духовної історії України, пам'ятки, через яких, я переконаний, відродиться Україна в цілому. Те, що вони не були знищені, те, що протягом останніх 15 років відбувається їхнє відродження, це говорить, що Україна йде до відродження свого духовного, до своєї духовності і, звичайно, економічний розвиток. Вирішення всіх соціальних проблем, воно можливе лише через відродження духовності кожної людини. І храм, чи католицький, чи православний, чи будь-якої іншої релігії, він відіграє тут організуючу, визначальну роль. Тому можу тільки привітати всіх прихожан костелу Святої Варвари з тим, що 15 років вони мають змогу молитися в своєму храмі. Перед службою католиків-бердичевлян вітали духовий оркестр педагогічного коледжу та вихованці дошкільного навчального закладу номер 16. Бердичевлянин Казимір Дідковський ходить до храму із самої першої служби і на честь річниці присвятив костьолу поетичні рядки. Костьол Святої Варвари, святая Варвара, святиня ти наша, ти велич і святость землі, ти в душах людських назавжди оселилась, ти мудрість і святость землі, і віра твоя непохитна у Господа Бога Отця Ісуса Христа. Ти прийняла смерть, війшовши в безсмертя, за віру святу в Господа Бога Ісуса Христа. Храм збудований в 1759 році за ініціативи дочки польського магната Кшиштофа Завіша Варвари. 2 березня 1850 року в костьолі абат Віктор Ожеровський благословив шлюб Оноре де Бальзака та графині Евеліни Ганської. В цьому ж храмі у 1857 році був охрещений відомий англійський письменник Джозеф Конрад. На кошти шляхетського роду Радзівілів у костьолі було встановлено орган, на якому за переказами грав всесвітньо відомий композитор Фредерік Шопен. За роки радянської влади костьол неодноразово перебудовувався. На початку 90-х років в ньому розміщувалася спортивна школа, якій працював заслужений тренер Радянського Союзу Віталій Лонський. Культова будівля має статус пам'ятки архітектури національного надбання. Багато зусиль приклав для відродження храму отець Бернард Міцкевич, один з небагатьох душпастирів, який у 1993 році отримав подяку від папи Римського Іоанна Павла ІІ. Священик одним з перших звернувся до органів влади з проханням повернути Бердичівську святиню віруючим. Після служби Василь Мазур та Юрій Павленко поклали квіти до могили Бернарда Міцкевича разом із єпископом Яном Пурвінським. Я радий і вдячний дуже також міським владам за те, що вони старалися також виконувати ці укази президента України і віддавати нам ці споруди, які були забрані. Та перший був відданий нижній костьол отців кармелітів, після також верхній костьол, тоді частину одну віддали, туди от костьол Святої Варвари, і тепер ще чув, що також одну частину при монастирі отців кармелітів. Так що там остається нам фактично віддати тільки один сам монастир отців кармелітів. Я думаю, що до цього також дойде в своєму часі, і ми будемо туди, можна сказати, повністю задоволені тут в місті Бердичеві. Закінчилось свято концертом за участю колективів районного будинку культури та Національної музичної академії імені Петра Чайковського.